Повернутися додому – це мрія мільйонів українців після початку повномасштабного вторгнення, яке розпочалося 24 лютого 2022 року. Але багато хто чекає такої можливості значно довше. Наприклад, мешканці Криму, які покинули півострів після його анексії ще у 2014 році. Герої нашого наступного сюжету не просто чекають. Вони наближають повернення зі зброєю в руках. І зараз на Бахмутському напрямку. Знайомтеся, військовий спецпідрозділ «Крим», кримсько-татарський добровольчий батальйон. Іса Акаєв, командир спецпідрозділу «Крим» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Кримський татарин – інженер-будівельник за освітою, а на фронті – військовий. Наразі він з побратимами на Донецькому напрямку, де йдуть найзапекліші бої за українську землю. У противника досить великий ресурс і живої сили, і техніки. Думаю, в майбутньому ситуація докорінно зміниться на нашу користь. Того озброєння та боєприпасів, які нам передають союзники, на даний час, на жаль, недостатньо. Слава Богу, що і це є. Я не скаржусь. Хвала Аллаху, що це є. Але якщо було б більше, то, звичайно, було б ефективніше досягати серйозніших перемог у нашій боротьбі. На війні Іса Акаєв не вперше. До російської агресії жив на історичній батьківщині – в Криму. Але країна-наступниця радянської влади, яка в 1944 році депортувала його батьків та весь його народ з рідної землі, знову увірвалася в мирне життя кримчан. У 2014-му, на початку російської окупації, Іса Акаєв виїхав з півострова на материкову Україну звільняти Донеччину. Коли я почув про створення добровольчих підрозділів, таких як Донбас та інших, вирішив не залишатися осторонь. Іса разом з побратимами брав участь у звільненні Савур-Могили, потім захищав Маріуполь. Згодом допомагав співвітчизникам з Криму облаштовуватися на материковій частині України, популяризував кримсько-татарські традиції на Вінниччині. Але 24 лютого 2022-го знову взяв зброю і пішов воювати за Україну. Військовий каже, що вирішив докласти всіх зусиль до того, що не вдалося за 9 років – повернути Крим Україні. Можливість повернутися до Криму стала дуже близькою. Рано чи пізно це мало статися. Без цього ми ніяк не повернулися б додому. Я розумію, що це важко. Загибель людей, смерть. У нас більша частина зруйнована. Ми повинні через це пройти, тому що свобода, вона дорогого варта. Щоб знали ціну свободі. Розуміли цінність нашої країни. Любили її, захищали. На початку повномасштабної війни Іса Акаєв разом з побратимами захищали столицю і Київську область, згодом – Запоріжжя, Херсонщину, а тепер звільняють Бахмут. Військовослужбовець пишається тим, що він громадянин України та захищає свою землю. Для нас, українців, як політичної нації, для всіх, для багатьох прапор, гімн, паспорт – це не просто символізм. Ми пишаємося, що причетні до цієї держави. Пишаємося, що є частиною цієї країни. Нас знають, нас поважають, тому що ми усьому світу довели, що ми гідні свободи, що ми сильні. Ми можемо протистояти і боротися. Все, що зараз відбувається на фронті, це шлях до Криму. Крок за кроком, сантиметр за сантиметром повертатимуться всі українські землі. Ми зараз пишемо історію та відновлюємо історичну справедливість. Наша мова, наша культура, наша релігія – ми зможемо це повернути лише на своїй землі. Тому що Крим – це не просто Крим. Не було б Криму, не було б кримських татар. Ми один без одного не можемо існувати. І тому дуже важливо нам повернутися додому. Люди на нас чекають. Вірять, що ми повернемося. Я думаю, ми їх не підведемо. Розвідник Іса Акаєв впевнений у перемозі України. Він вже гостинно запрошує всіх до Криму після війни.